Валерія Пікуліна за кермом рогатого з листопада минулого року. Дівчині 23 роки, каже, водити тролейбус мріяла з дитинства. Про захоплення, яке стало улюбленою роботою, Світлана Пархомук розповість. Стати водійкою тролейбуса Валерія Пікуліна мріяла з дитинства. Каже, з маличку. Було цікаво там їздити, там у вікно спостерігала, коли ми ще на квартирі жили. Ось, а в 13-му році пішла гуляти, ось дуже торопилася додому і перейшла тролейбус спереді. Це не можна. Ось, ну я так глянула, ну машин не було. І виїхала машина та мене збила. Ось зрозуміла, що хочу працювати в тролейбусі. Шлях до омріяної роботи дівчина розпочала у столиці, коли стала повнолітньою. У Києві спочатку працювала кондуктором, а потім контролером. Та мрію кермувати тролейбусом не покинула, хоча й були складнощі. Хотіла ще вивчитися в Києві на водія. Ось, але то був карантин, то мені не було 21 року. Велика війна родину Валерії застала у Бахмуті. До останнього родина не хотіла покидати рідне місто. Але в квітні минулого року, коли росіяни почали наступ на Донеччину, батько сказав доньці та дружині: «Збирайте речі, які можна, поки можна щось вивезти. Збирайте, забирайте котів, собак та виїжджайте». Було багато варіантів, куди їхати, але допомогли волонтери у Дніпрі та забрали нас до себе. Після переїзду до Дніпра Валерія вивчилася на водійку і вперше сіла за кермо тролейбуса. З того часу її надійний попутник – саме цей старенький тролейбус. У ньому вона провела свій перший робочий день – 23 листопада, коли під час масованого ракетного обстрілу було відключення світла по всій країні. Це було дуже весело, тому що мене поставили на розрив працювати. Ну, 4 години зранку і 4 години ввечері. Ось. З самого ранку не склалося ще в депо, вже пішло все шкереберть. Ми стали о 3-й годині дня і завезли нас до депо о 12-й ночі. За кермом дівчина щодня проводить понад 8 годин. На кожній зупинці її чекають люди, тож часу на балачки немає. Минутку, треба їхати. Новий день, новий маршрут і новий кондуктор. Цього разу працюють з Іриною Іванівною. Кондукторка каже, хоч і не встигли добре роззнайомитись з Валерією, але вже точно знає, вона... Хороша водійка. Завжди підбирає людей, завжди тихенько останавлюється, їде хорошо. Обминає. Вона дуже дивиться на дорогу. Задоволені дніпряни, яких Валерія возить на роботу щодня. Молодець, якщо в 23 роки пішла керувати тролейбусом, це дуже молодець, розумничка. Та Валерія зізнається, зазвичай реакція на неї у пасажирів не така. Переважно дивуються і говорять. Не може така молода гарна дівчина працювати водієм. Всі привикли, що чоловіки або вже такі жінки у віці працюють. Ну, тобто, дуже непривично. Та реакцією дніпрян Валерія не переймається. В голові та серці одне – перемога і дорога додому. Дівчина мріє повернутися у рідний Бахмут і працювати там водійкою тролейбуса. Впевнена, це не за горами. Тому з нетерпінням чекає, коли зможе оголосити. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – перемога. Світлана Пархомук, Олег Родіонов та Андрій Сергеєв. Open News, телеканал «Відкритий».